Дитинство. Скільки теплих і радісних спогадів про цю пору. Та зараз в українських дітей воно опалене війною. Аби внести кольорових барв у чорну реальність малечі, обласна влада організувала у Слобожанському свято для 60 дітей-захисників та захисниць України. Тато восьмирічної Даші загинув під час бойового завдання взимку 23-го. Від важких спогадів дівчинку відволікають розваги з аніматорами на дитячому святі. Та найбільше ділиться, сподобалось. Як на лиці рисують. Для діток, чиї батьки захищали та захищають Україну, у Слобожанському провели свято «Колір дитинства». Організатори намагалися розмалювати чорну реальність та додати барв у сьогодення малечі. Дітки грали в ігри. Аріна! Смакували солодкою ватою. А програє та команда, якої вам якості залишиться на стороні. Спасибо. Пускали мильні бульбашки. Давай, отак от, вверх. Опа, видиш? Стрибали на батуті. Та дивувалися фокусам. Один, два, три, відкривайте! І нічого не виходить. Свято полонило серце і дорослих. Дуже подобається мероприятие. У нас всі мероприятия дуже хороші на поселке. І багато сладостей роздавали діткам безплатно. Дуже весело. Іменно в таке час це дуже необхідне мероприятие. І малих. Це дуже круто. Мені так це подобається. Це прям супер. Це все безкоштовно. Пригається. Всі дорослі та діти радісні, і це найголовніше, що в такі складні часи Україна радіє. На святі кожен знайшов собі заняття. Хтось захопився солодощами. Солодка вода. Вона дуже солодка. Хтось аквагримом. Собака. Тому що я люблю собак. А яких ти собак любиш? Бульдогів. А хтось активними іграми. Плавав, баскетбол. Фокуси. Це свято організувала Дніпропетровська обласна військова адміністрація. На нього запросили понад 60 дітей з родин військових. Хтось з батьків вже милується своїми кровинками з неба, а хтось зараз виборює їхнє дитинство на передовій. Просто зробити для дітей свято напередодні Дня Незалежності, напередодні 1 вересня, подарити подарунки, поспілкуватися і зробити гарний день. Наразі дуже важливо, щоб діти відчували піклування про себе в такі важкі для них час. На завершення свята малеча отримала подарунки. Корисні. Олівці. Олівці. Так, дивіться. Пацієнт. Та солодкі. Мені подарили конфетки і пасові. І конструктор. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».